Навколо засніжена пустеля. І раптом хтось крикнув. Війна. Страх, біль утрати, безвихідь та водночас щастя, зародження нового життя – це ті емоції, що намагається передати зі сцени акторка Дар'я Горшкова. Вона єдина на сцені, а монолог веде з імпровізованого підвалу бомбосховища. Героїня акторки дізнається, що її коханий загинув на війні, і водночас, що вона вагітна. А тим часом подруга з Росії телефонує її та запрошує на весілля. Я провідник цієї історії, як це ж просто історія, вона стосується не мене особисто, ця історія стосується кожного. І це дуже велика відповідальність говорити за всіх майже жінок України. Моновистава під назвою «Отвєтка» – п'єса Неди Неждани, київської драматургині. Вона присвячена історії оперного співака, героя України Василя Сліпака. Він добровольцем пішов на війну, промінявши парижську сцену на окопи у Донбасі. І в 2015 році загинув від снайперської кулі. Звістка про загибель знайомого стала приводом написання драми. І хоч її створили у 2016 році, вистава актуальна і сьогодні. Це були кожен день репетиції, і ти знову і знову проживаєш цей страшний момент, які після репетиції, по суті, він не закінчується, тому що війна продовжується. Вистава стала першою прем'єрою в Україні з часу початку наступу Росії. Виходить так, що ми поживому. Те, що відбувається сьогодні, фактично ми перенесли на сцену цей біль, цей жах, всі ці події, нелюдські страждання, які зараз відчуває весь наш український народ. Ця вистава, фактично, «Отвєтка» за п'єсою Неди Неждани була поставлена в досить стислі терміни, як для моновистави. Працювала десь 3 тижні, але відчувалася потреба працювати, тому що це наш такий мистецький фронт, наш театральний фронт, те, що ми можемо найкраще робити своєю професією. От ми цим і займалися. Закарпатський обласний драматичний театр чи не єдиний, який нині має змогу працювати. Наш театр першим відновив покази вистав. Так склалося, що до нас в Ужгород багато приїхало переселенців, вимушених переселенців з маленькими діточками. І коли почалася війна, всі відчули якусь розгубленість. Ми теж не розуміли, що робити. Ми займалися волонтерством, розселяли людей. Ми почали показувати, що і продовжуємо кожен день виставу о 12 годині казки для маленьких дітей. Потім побачили, що в залі знаходяться їхні батьки, які також реагують на все це. І ми зрозуміли, що ми повинні далі працювати. Вистава супроводжується відео, яке нині ми бачимо з екранів телебачення, трагічною музикою, піснями. Чути і звуки вибухів, сирени. Символічно стало і те, що під час вистави і насправді пролунав сигнал тривоги. Я ненавиджу цей запах смерті. Таша, я прошу пробачення. Але от бачите, як воно трапляється. Повітряна тривога. Я прошу вас спуститися. Після відбою глядачі знову зайняли свої місця у залі. Глядачі тепло сприйняли нову постановку, а по завершенню віддячили квітами та оплесками стоячи.